11:30 на годиннику, а це означає, що на телеканалі ICTV традиційно о цій порі починається ранок у великому місті. Друзі, доброго ранку усім. Як завжди, ми розпочнемо з огляду надзвичайних подій, що сталися минулої доби у нашій країні та за її межами. Зокрема, розкажемо вам і подробиці того, як в квартирі багатоповерхівки у Дніпрі вибухнули петарди, через що постраждало двоє осіб. Ці та інші події далі до вашої уваги. У Дніпрі в квартирі багатоповерхівки підірвали петарди. Чоловік та жінка, які перебували в оселі у важкому стані, постраждалих госпіталізували. Уламки вибухівки пробили мозок дівчини. Хлопцю відірвало руку. Мешканці не на жарт злякались. Вибуховою хвилею повибивали шибки в кількох квартирах. Засудженому до страти в Малайзії українцю Роману Золотарьову скасували смертний вирок. Він вже повернувся до України. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила український омбудсмен Людмила Денісова. Нагадаємо, Роман – екс-учасник вокальних телешоу, працював в Бразилії. Повертаючись додому, погодився доправити валізу з речами. Але під час пересадки у малайзійському аеропорті у багажі виявили нелегальні речовини. Хлопця затримали і засудили до смертної кари. У Києві посеред ночі грабіжник через балкон заліз в квартиру пенсіонерки. Жінка прокинулась через шум. Зловмисник пригрозив їй ножем і відібрав телефон. Кілька годин він нишпорив у квартирі. Вкрав гроші, ювелірні вироби та банківські картки. Коли грабіжник пішов, пенсіонерка викликала поліцію. Невдовзі його затримали. Як повідомляють у поліції, зловмисник перебував під домашнім арештом за схожий злочин. Псевдобанкір вкрав у мешканки Херсонщини майже 50 тисяч гривень. Як повідомляють у поліції області, невідомий зателефонував постраждалій, представившись працівником банку. Він повідомив, що її банківська карта заблокована і щоб розблокувати, необхідно надати реквізити. Жінка назвала дані. Опісля їй прийшло повідомлення, що з рахунку зняли 47 тисяч гривень. Шахрая розшукують. Сльози і паніка на борту. У Румунії літак ірландського лоукостера задимівся у повітрі. На борту було 169 пасажирів. Літак прямував до Лондона. Невдовзі після зльоту у салоні з'явився дим. Літак повернувся назад і здійснив екстрену посадку в Бухаресті. На думку пілота, інцидент стався через неправильне розмороження літака перед зльотом. У США батько грався з 4-річним сином. Закінчилось все моторошною трагедією. Як повідомляє видання Daily Mail, з кишені чоловіка випав заряджений пістолет. Батько випадково підстрелив себе і свого малолітнього сина. Загрози життю батька немає, а от в дитини поранення в голову. Вона у критичному стані. Що ще відбувається у світі, друзі? Портове китайське місто Ухань, в якому зафіксували перші випадки смертельного коронавірусу, закривають. Влада Китаю вирішила призупинити усі авіарейси звідти, а також залізничне сполучення. Окрім того, влада просить містян не залишати Ухань без особливих на те причин. Водночас китайська державна газета People's Daily повідомила, що всім заборонено залишати місто від 10-ї години ранку сьогоднішнього дня. І я лише нагадаю, що від нового коронавірусу вже померло 17 людей. Понад пів тисячі заражених зараз у Китаї. Випадки захворювання реєструють у різних країнах світу. Зокрема, у Таїланді зафіксували 4 випадки, по одному в Японії, Південній Кореї та Сполучених Штатах Америки. Крім того, перевіряють і пацієнтів з підозрою на це захворювання в Італії та Росії. Так, друзі, поки ми чекаємо на нову епідемію, давайте подивимося, що відбувається на автошляхах України та світу. Наш огляд ДТП. У Києві водій на Рено влетів у зупинку громадського транспорту, на якій саме стояв чоловік. За попередніми даними, той наїхав на бордюр, не впорався з керуванням і врізався у тролейбус. Внаслідок удару легковик відкинуло на зупинку, де він збив пішохода. Водій загинув на місці. Тіло довелось діставати з понівеченої автівки. Пасажира та пішохода госпіталізували з серйозними травмами.
Смертельна аварія в Одесі. Водій вазу не пропустив Порше, який рухався по головній дорозі. Він загинув на місці. Як повідомляють у поліції області, постраждали 4 пасажирів. Їх госпіталізували з травмами різного ступеню тяжкості. У Дніпрі з-за повороту раптово виїхав чоловік на автомобілі «Чері». Аби уникнути зіткнення, водій «Субару» різко вивернув кермо, але все ж влетів у ліве крило. Внаслідок удару автівку почало кидати в різні сторони, і в результаті вона перекинулась. Водій травмувався, але від госпіталізації відмовився. Кермувальник «Чері» не постраждав. На місці аварії сформувався величезний затор. У Києві нетвереза водійка на Порше намагалась виїхати з парковки, а в результаті протаранила 6 автівок. Як повідомляє паблік «Київ оперативний», дівчина намагалась продовжити рух, і наслідки могли бути ще масштабнішими, якби її не зупинили очевидці. Винуватицю аварії затримали до приїзду поліції. Це просто жах. У тій такій столиці водій тролейбуса придавив пенсіонерку дверима і поволочив її по дорозі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила онука постраждалої. Бабуся не встигла вийти з транспорту, як водій зачинив двері і поїхав. В результаті у пенсіонерки численні переломи. Її госпіталізували. У Вінниці водій маршрутки перевозив пасажирів, будучи під кайфом. Підозрілий транспорт зупинили правоохоронці. Водія забрали на експертизу. Як повідомляють в поліції, у його організмі виявили амфетамін та канабіс. Як виявилось, перед тим, як заступити на зміну, він не пройшов необхідного обстеження. Правоохоронці склали протокол. Маршрутку евакуювали. Друзі, і далі ще до актуальних новин. Цього місяця розпочнеться впровадження перших дорожніх карт переходу українських збройних сил на стандарти НАТО. Про це заявив міністр оборони України Андрій Загороднюк в інтерв'ю «Інтерфакс України». Україна. За його словами, дорожні карти були узгоджені і підтримані Північно-Атлантичним альянсом, і вони містять кілька сотень стандартів НАТО і стосуватимуться видів та окремих родів військ. Цитую, дорожня карта та йтиме за видами та за окремими родами військ, тому що у них абсолютно різний стан. У деяких він такий, що можна вже завтра сертифікацію проходити, в деяких її вже пройшли, наприклад, як у силах спеціальних операцій, а в деяких необхідно будувати від самого початку. Кінець цитати. Міністерство оборони України до завершення цього року планують опрацювати понад 200 стандартів та інших керівних документів Північно-Атлантичного альянсу. Зокрема, мова йде про оборонне планування, про застосування видів Збройних сил України, логістики, розвідки, військової поліції, медзабезпечення та також професіоналізації війська та інше. Тож будемо слідкувати за тим, як будуть проходити впровадження за стандартами НАТО. Слідкують за подіями наші колеги з проекту «Антизомбі», які ведуть війну з пропагандою з Кремля. Що ж нового вони підготували, ви дізнаєтеся сьогодні ввечері о 20:20, а зараз невеличкий анонс. Смотрите сегодня в программе «Медведев в отставку, Кадыров на отдых». Рамзан Кадыров тоже ушел. Что задумал Путин и чего ждать Украине от перемен в Кремле? Переход к новому типу государства, в котором Владимир Путин будет навсегда. Танцы на костях и бенефис лжи. Аэропорт нужно было взять, потому что из аэропорта стреляли по мирным гражданам. Годовщина захвата Донецкого аэропорта глазами федеральных каналов. Мы знали, что там стоит спецназ, но то, что туда подлетели на бортах подкрепления ЧВК. И водный геноцид в Луганске. Водный геноцид – давний прием киевских преступников. Как боевики вину с больной головы на здоровую перекладывают. Украина вновь перекрыла республике поставки воды. Это антизомби. Территория без пропаганды. Друзі, який ще інцидент та відео зараз активно обговорюється у соцмережах, зокрема, так це те, як народний депутат Ілля Ківа 22 січня влаштував бійку з ветераном АТО у ресторані в центрі Києва. Інцидент трапився в закладі МОКО, який розташований на Хрещатику. І ось в мережу, як бачите, потрапило це відео, на якому є сама бійка. І на кадрах видно, як Ківа встає за столик і підходить до молодого чоловіка. Вони розмовляють, а потім Ківа б'є його по голові, на що отримав удар у відповідь.
Кива вже пояснив причину бійку у Фейсбуці. За словами нардепа, цей чоловік півроку тому почав погрожувати йому в мережі, в особистому листуванні, публічно. І останній вважає, що це системні дії проти нього, як опозиційного політика. Додав, що після інциденту поліція зняла в нього побої. Цитую, чоловік, який напав на мене в ресторані, поводив себе неадекватно, викрикував нецензурні слова. Я встав і підійшов до нього, нахилився, щоб попросити поводитися пристойно. Він зробив, він наніс удар, написав Кива. І за фактом побиття ветерана народним депутатом генпрокурор Руслан Рябошапко порушив кримінальну справу. І насправді дуже цікаво буде спостерігати за тим, як розвиватиметься ця кримінальна що справа. Що ми за люди? От депутати не користуються головою, ми не задоволені. Тут от, депутат, можливо, вперше у своєму житті скористувався головою, і ми знову не задоволені. Будемо слідкувати за цим інцидентом, так. Насправді подивимось. Друзі, що вас чекає далі? Сенат визначив правила суду над Трампом в рамках імпічменту та розпочав розгляд справи по суті. Що ж там відбувається, дізнаєтесь після реклами та фактів, коли ми повернемось до вас. Дякуємо, колеги. Так, звісно, дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається у Росії, тому що за нашим північним сусідом обов'язково треба слідкувати. І там новий прем'єр Росії Михайло Мішустін таки сформував склад нового уряду. Хто там новенький, хто там старенький, зараз дізнаємось, дивимось сюжет. Володимир Путін змінив російський уряд. Формально склад Кабінету міністрів запропонував, звичайно, новий прем'єр-міністр Михайло Мішустін. Але всі розуміють, що це насамперед уряд Путіна, а не Мішустіна. І кому ж в ньому знайшлося місце? Зміни дійсно відчутні. Уряд оновився майже наполовину та значно помолодшав. 6 з 8 нових міністрів – молодші 45 років. Нові міністри – люди функції. Вони не конфліктні, легко адаптуються і не лізуть в політику. Власне, те, що і потрібно Путіну. Найбільших змін зазнав соціально-економічний блок уряду. В Росії будуть нові міністри економіки, соціальної політики, охорони здоров'я та віце-прем'єри, які відповідають за ці напрямки. Серед новачків особливо виокремлюється група, пов'язана з нинішнім мером Москви Сергієм Собяніним, відзначають фахівці. У новому кабінеті міністрів опинилися відразу два колишніх заступника Собяніна в мерії столиці – Марат Хаснулін і Максим Решетніков. А ще двоє – вихідці з рідної для Собяніна Тюменської області. Колишній губернатор регіону Володимир Якушев і колишній ректор Тюменського державного університету Валерій Фальков. Натомість повністю без змін в російському уряді залишається силовий блок. На місці і головні путінські старожили – міністр оборони Сергій Шойгу та міністр закордонних справ Сергій Лавров. Шойгу на різних посадах в уряді вже 26 років. Враховуючи, що Путін любить проводити разом з Шойгу відпочинок в тайзі, навряд чи можна було сподіватися на зміну міністра оборони. Аби з ким, гриби в Кремлі не збирають. Лавров в уряді 16 років. Кажуть, він сам вже не проти піти на пенсію, але занадто досвідчений і важливий для влади. Цей блок основних міністерств знаходиться у веденні президента, а не прем'єр-міністра, що загалом завжди й було. Відповідно, президент у цілому задоволений російською зовнішньооборонною політикою. Він не бачить необхідності якимось чином це міняти. А це значить, і політика по відношенню до України у новому російському уряді не зміниться. Хоча один з головних кураторів українського напрямку, віце-прем'єр Дмитро Козак, з Кабінету міністрів звільнений. Козак – давній соратник Путіна, ще з роботи в Санкт-Петербурзі. Саме він в останні роки керував відносинами з бойовиками на Донбасі, домовлявся з Україною про обмін полоненими та вів газові перемовини. Та на думку експертів, нікуди від України Козак не подінеться. Йому вже готують посаду в адміністрації президента, де він відповідатиме за той самий напрямок. До того часу, як буде продовжуватися ера Путіна, буде продовжуватися російсько-український конфлікт у гострій фазі. Не буде в новому кабінеті міністрів Росії і віце-прем'єра Віталія Мутко, одного з авторів російської допінгової системи в спорті та неперевершеного знавця англійської мови. Тому цей мітинг буде з Euro Association, майже з рекомендацією National Association з Euro.
вказали на вихід і одіозному міністру культури Володимиру Мединському. Це саме той діяч, який ініціював переноси прокату голівудських стрічок в Росії заради підтримки вітчизняного кіновиробника. До речі, самих кіновиробників він закликав знімати фільми про анексований Крим та традиційні сімейні цінності. За його керівництвом Мінкультом в Росії скасовували концерти неугодних артистів, а музеї передавалися в управління РПЦ. Та здоровий глузд в російську культуру не поспішає повертатися. Мединського на чолі міністерства замінить Ольга Любімова. Кар'єру вона зробила в православних ЗМІ. Так, в Росії такі існують. Саме Любімова ініціювала скасування прокату в Росії в 2018 році кінокомедії «Смерть Сталіна», в якій висміюються кривавий вождь і вся радянська партверхівка. Також Любімова пропонувала обмежити показ одного іноземного фільму часткою в 35% від загального числа сеансів в кінотеатрі протягом дня. Одним словом, гідний продовжувач традицій кремлівської пропаганди. Ось така культура і такий уряд. Друзі, ось ще одна новина. Вчора ввечері у Києві на Петропавлівській Борщагівці спалахнула масштабна пожежа в меблевому містечку, яке розташоване на вулиці Петропавлівській. Ось відео з місця події ви бачите. Палав корпус меблевого магазину. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Майже півсотні рятувальників понад 3 години боролися з вогнем у двоповерховій будівлі. Загорання на площі 600 квадратних метрів, яке визнали як підвищено складності, рятувальники ліквідували. На щастя, жертв та постраждалих немає, і фахівці наразі визначають причину займання. Друзі, і ще одна новина, яка має бути вам цікавою. Тут міністр економіки Тимофій Милованов пояснив, що у законопроєкті про працю мовиться про можливість звільняти працівника за ініціативою роботодавця, але без пояснення причин цього не буде. Фух, стало легше. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук, звісно. За його словами, у чинному законодавстві є 10 причин для звільнення, проте не прописана матеріальна компенсація за це. Причинами для звільнення за ініціативою роботодавця можуть бути підстави, прописані в трудовому договорі, який підписує працівник і роботодавець під час оформлення трудових відносин. Ну, ви ж усі щось там підписували, так? У законопроєкті про працю пропонуємо зробити матеріальну компенсацію обов'язковою, а також заборонити фіктивні перетворення підприємств задля скорочення штату, пояснив Милованов. Мені здається, що він гарна людина, але насправді не до кінця розуміє, як усе це відбувається в реальному секторі і на які дивні вчинки і протизаконні вчинки готові піти представники бізнесу заради того, щоб трошки більше грошей приховати та отримати. Я пропоную перейти далі до огляду міжнародної політики, оскільки Сенат Сполучених Штатів Америки визначив процедуру суду над Дональдом Трампом в рамках імпічменту та почав розгляд справи по суті. Американського президента, як відомо, звинувачують в тиску на Володимира Зеленського, зокрема, шляхом замороження військової допомоги США Україні задля політично вигідних Трампу розслідувань проти його конкурента Байдена та його сина. І от які тенденції на старті Сенатського суду над президентом США і чим демократична меншість намагається розбити республікансько-трампівський моноліт більшості? Всі подробиці має Тарас Шако, тож давайте подивимось. Дональд Трамп не мав права затримувати 400 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Такі дії адміністрації американського президента – ніщо інше, як порушення закону, вважають у Рахунковій палаті Сполучених Штатів. Законодавство не дозволяє президенту змінювати пріоритети, які визначає Конгрес, на власні політичні цілі. Адміністративно-бюджетне управління Білого Дому утримало фонди з політичних міркувань, що заборонено законом про роль Конгресу у формуванні бюджету. Утримання військової допомоги Україні не було прагматичною затримкою. Відтак ми дійшли висновку, що адміністративно-бюджетне управління порушило закон. Офіційний документ Рахункової палати США точно посилив медійну позицію демократів у процесі імпічменту Трампа. Втім, шанси розбити республіканський моноліт у Сенаті, де цього тижня розпочався так званий сенатський суд, виглядають вкрай невисокими. Хоч яким би не був потужним набір свідчень і доказів вчинення Трампом злочинів, зазначають фахівці. Шантаж критично необхідною військовою допомогою союзникові, який тримає оборону у війні з Путіним,
Заради того, щоб бути переобраним на ще один президентський термін, це тяжкий злочин Трампа, наполягають менеджери імпічменту з Палати представників Конгресу США. Відкритий процес із залученням нових документів та повістками новим свідкам. Такі вимоги демократів. Якщо сенатор МакКоннелл зробить це першим в історії судовим процесом в рамках імпічменту без свідків чи документів, це не доведе невинуватості президента. Це лише доведе вину Сенату у співпраці з президентом з перешкоджання виявленню істини. Сенатор Міч МакКоннелл, лідер республіканської більшості в Сенаті. Політичні опоненти в Америці називають його «московський Міч». Через його зусилля щодо зняття американських санкцій із компанії наближеного до Путіна російського олігарха Олега Дерипаски. Під час засідання Верхньої палати парламенту, де сенатори ухвалили резолюцію про регламент Сенатського суду, МакКоннелл досягнув мети. Всі 11 поправок демократів до проекту документа були відхилені більшістю. Голосували чітко за партійною лінією. 53 республіканці проти 47 демократів. Тобто це вже не просто республіканський, це республікансько-трампівський моноліт у Сенаті. Паралельно інтереси Дональда Трампа захищає команда адвокатів на чолі із Петом Чиполоне. Основним аргументом захисту президента США залишається звинувачення демократів у політичному самопіарі та спробі незаконно ревізувати результати виборів президента 2016 року, на яких переміг Трамп, та вибити його як кандидата у 2020-му. Це ж заховано дрібним шрифтом в їхніх статтях імпічменту. Демократи хочуть викреслити президента Трампа із виборчого бюлетеня. Вони вам цього не скажуть. У них немає сміливості сказати це прямо. Але саме цим вони займаються. Старт Сенатського суду наздогнав Дональда Трампа в Давосі на світовому економічному форумі. З кожного закутка форуму в американського президента летіли запитання про імпічмент. Пане президенте, ви будете намагатись заблокувати надання свідчень Джоном Болтоном? Джон Болтон – один із найбільш обізнаних із кампанією тиску Трампа на Зеленського, колишніх топ-чиновників американської адміністрації, який погодився свідчити в Сенаті в рамках імпічменту. Вимога – надіслати Болтону повістку. Це одна із уже згаданих 11 поправок, які подавали демократи і відхилили республіканці в Сенаті. Крім того, демократи хочуть заслухати під присягою керівника апарату Білого Дому Міка Малвейні, а також витребувати низку документів із Державного департаменту, Пентагону та адміністративно-бюджетного управління Білого Дому. Перш за все йдеться про документи, пов'язані із затримкою військової допомоги США Україні, які за вказівкою Трампа відмовились надавати під час розслідування імпічменту в Палаті представників. Тож мало ймовірно, що в Білому Домі передумають. Але що робити з Джоном Болтоном, який хоче свідчити? Трамп вже придумав, як цьому перешкодити. Проблема із Джоном – це проблема національної безпеки. Він знає деякі мої думки. Він знає, що я думаю про лідерів. Що трапиться, якщо він розкриє, що я думаю про окремого лідера, і це не дуже позитивні думки, а потім я маю діяти від імені держави. Це буде дуже складно. Це зробить роботу дуже складною. Він знає інші речі. І я не знаю, чи залишились ми в найкращих стосунках. Напевно, ні, я б сказав. Вочевидь, Трамп має намір завадити свідченням Болтона, скориставшись козирем національної безпеки США, аби колишній радник, поміж іншого, не виказав реального ставлення президента Сполучених Штатів до якогось іноземного лідера. Цікаво, кого саме має на увазі Трамп? Варіантів тут не так і багато, враховуючи, що імпічмент президентові США оголосили через тиск на українського президента шляхом навмисної затримки американської військової допомоги, завдяки якій, зокрема, Україна обороняється від агресії президента російського. Що Трамп насправді думає про Зеленського і Путіна? Світ все одно дізнається, незалежно від того, успішними чи провальними будуть зусилля президента США перешкодити Джону Болтону свідчити у Сенаті під присягою. Слухати свідків не в інтересах Трампа та республіканців, які його зараз захищають. Проте така можливість поки зберігається. Розгляд справи проти Трампа в Сенаті розпочався з обміну аргументами між обвинуваченням та захистом. Цей етап може тривати кілька тижнів, після чого сенатори знову вирішуватимуть питання участі свідків у процесі Сенатського суду. Пробудити їх зрання дуже складно.
коли починати день разом безцінно. Друзі, ще трохи новин. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров у коментарі одному з українських телеканалів повідомив, що 2 травня кримські татари планують масово перетнути адмінкордон з Кримом в пункті пропуску Чонгар. За словами Чубарова, акцію ненасильницького опору проведуть, щоб міжнародні організації, які постійно на словах засуджують анексію Росією Криму, змогли це підтвердити діями, долучившись до перетину. Чубаров зазначив, що в перших рядах мають бути члени Меджлісу, народні депутати, західні партнери. Чубаров не виключає, що можливий силовий варіант прориву на анексований півострів. Росія намагається всіма своїми можливостями видавити кримських татар з їхньої землі. Це реальна загроза існуванню кримських татар, можливо, вперше з часів депортації в 44-му році, заявив політик. Я сподіваюся, що хоча б не буде жертв. Друзі, а от в мене є новина, знаєте, яка вселяє надію на краще, тому що Україна піднялася в рейтингу індекс демократії 2019 за версією видання The Economist. І таким чином вона набрала 5,9 з 10 можливих балів. І результат 2019 року виявився дещо вищим, ніж у 2018 році. Таким чином Україна зберегла статус гібридної демократії. За 2006 по 2010 роки наша країна належала до категорії недосконалих демократій, але в 11-му році опустилася до гібридної. Перше місце в цьому рейтингу займає Норвегія, останнє місце – Південної Кореї, а Росія посіла 134-те місце, Північна Корея, вибачте, а ось Росія посіла 134-те місце із 167-ми, її віднесено до авторитарних режимів. Нагадаю, що стан демократії оцінюють на основі 5 показників. Це виборчий процес та плюралізм, це функціонування уряду, участь в політичному житті, демократична політична культура та громадянські свободи. І всього 22 країни визнані повними демократії. І в сумі загальна кількість населення 430 мільйонів людей. Натомість понад третина населення світу все ще живе під авторитарним правлінням. Ось такі дані. Ну так, ми радіємо, що ми гібридна демократія. Але все одно у нас рейтинг вищий став дещо. Ну потрошечки, ну от якось, ну як інакше. Запам'ятай, цей жест, він образливий. Рішення полегшують життя. Друзі, тут цікава новина. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук вважає, що поліпшити інвестиційний клімат України можливо завдяки трьом стратегіям. Верховенство права, яке гарантуватиме захист прав інвесторів, цікаві інфраструктурні проекти, зокрема на основі державно-приватного партнерства, і муніципальні проекти, де спроможні громадяни повинні стати реальними агентами змін. Ну, тобто інвестиційний клімат України поліпшити неможливо. Ну, якщо ви, наприклад, хочете поділитися своїми думками стосовно інвестиційного клімату або загалом стосовно нашої програми, то пам'ятайте про наші поштові скриньки. Ось моя адреса, нагадую вам її ледь не щоранку: julia.rano.zvi@ukrnet. Все, чим вважаєте за потрібне поділитися із нами, надсилайте саме за цією адресою. Буду чекати. А чим ми будемо готові поділитися з вами вже дуже скоро, я вам розповім, як рішення держав-експортерів нафти скоротити видобуток може вплинути на Україну, які кроки має робити наша держава. Усе це після фактів та реклами у ранку у Великому місті. Ну що, доброго ранку, шановне панство. Як завжди, не маючи жалю, ми з самого ранку розповідаємо вам про новини, про події, що відбулися у світі, про те, що вам варто знати. І от зараз Юля саме це і зробить. Ти так зараз привітався, ніби ти розпочинаєш якийсь корпоратив. Друзі, зараз насправді важлива тема, тому що країни ОПЕК збираються скоротити видобуток нафти майже на 500 мільйонів барелів на добу. І чим таке рішення експортерів нафти загрожує Україні, ось про це йтиметься далі. Тож дивимося. ОП
ОПЕК – організація, що об'єднує країни, які експортують нафту. До неї входять 14 країн, як-то Саудівська Аравія, Іран, Ірак, Венесуела, Еквадор та інші. ОПЕК була утворена ще у 1960 році, і з того часу вона стала однією з найвпливовіших міжнародних організацій, що контролює ціни на світовому ринку енергоносіїв. А відтак і світову економіку. Кожного разу, як світові ціни на нафту падали, країни ОПЕК домовлялись про синхронне скорочення видобутку нафти. Цим вони штучно підігрівали попит на енергоносії і піднімали ціни, отримуючи надприбутки. Також є нафтові країни, які не входять в ОПЕК. Наприклад, Росія, Китай, Азербайджан та інші. З них найбільш відчутно на світовий енергоринок впливає Росія. Однак за останні кілька років на нафтовому ринку відбулись тектонічні суви. Росія після вторгнення в Україну і окупації частини нашої території опинилася під санкціями. Це ще й співпало зі значним падінням нафтових цін. Росія гостро потребувала коштів, взяти які намагались за рахунок нарощування продажу власної нафти, чим ще більше обвалювала ціни на ринку. Але в 2017 році країни ОПЕК, Росія та ще 10 країн-видобувачів вуглеводнів підписали розширену угоду про скорочення видобутку нафти. Це суттєво підняло ціни, але старого захмарного рівня вони не досягнуть, певно, вже ніколи. Чому? Тому що кілька років тому на ринку нафтопродуктів з'явився новий потужний гравець – США. Америка ніколи не була нафтовою державою, тобто нафта там є, але рівень видобутку був порівняно незначний. Та за останні десятиліття стався прорив у технологіях. Американці навчилися видобувати сланцеву нафту. Її собівартість вища, ніж у саудівської, іранської чи, наприклад, російської. Але коли світові ціни виростають вище $40 за барель, американські нафтовики вступають у велику гру. Той штучний дефіцит, який намагається створити ОПЕК+, перекриває США, нарощує власний видобуток і Китай. Тобто дві країни, які є найбільшими споживачами енергоносіїв, стають все менш залежними від примх ОПЕК, Росії та решти їх союзників. Для України будь-яке підвищення цін на енергоносії досить болісні. Україна імпортує як нафтопродукти, так і газ, ціна на який прив'язана до нафти. Високі ціни на енергоносії миттєво відображаються на табло автозаправок, на рахунках за комуналку та цінниках у магазинах. Для будь-якої влади підняття цін згубно відбувається на рейтингах. Відтак виникає спокуса знайти прості рішення. Звісно, прості в лапках. І подібне, нібито просте рішення, зараз намагається підсунути Україні Росія. Схилити нинішню владу до капітуляції на Донбасі, відмовитись від багатомільярдних штрафів, які «Газпром» має заплатити «Нафтогазу», та підписати короткостроковий контракт на транзит газу територією України. Натомість пропонують нам дешевий газ. Значно дешевше за ринкову вартість. Однак ціну псевдодешевого російського газу Україна відчувала на собі не раз. Якщо українське керівництво спокуситься на московську цукерку, то це призведе до того, що через маріонеткових ватажків ОРДЛО Кремль фактично керуватиме всією Україною. А знищений Донбас ляже тягарем на усіх нас. При цьому жодних репарацій за знищення Сходу України Росія не заплатить. Більше того, Україна не отримає понад 2 мільярди доларів від «Газпрому», а однорічний контракт на транзит фактично поховає газотранспортну систему України. Оскільки з 2020 року Росія планує запустити газогін «Північний потік», «Тік-2» та повністю припинити перекачку газу Україною. Відтак, нібито дешевий газ обернеться для нас втратою десятків мільярдів доларів, економічною кризою і значним падінням рівня життя кожного з нас. Але найголовніше – ми остаточно втратимо шанс на самостійний шлях розвитку, шанс на достойне життя. Дайте життю нових фарб. Слухайте, тут цікава річ. Днями російські ЗМІ поширили інформацію, мовляв, Сполученим Штатам не вдається прискорити процес розробки гіперзвукової зброї, а преса розтиражувала заяву Путіна, який вихвалявся нібито досягненням Росії у військовій сфері. То що ж має Росія у своєму арсеналі, вам розповідати має розповісти наша колега Альона Нестеренко.
демонструвати міць на парадах, розповідати про надсучасні розробки оборонно-промислового комплексу за допомогою мультиків та висміювати військовий потенціал інших країн. Звична справа для Росії. Росія – єдинственна країна, яка способна превратити Америку в радіоактивний пепел. Признали, що наші воєнні можуть иметь слишком большое преимущество перед НАТО, причем сразу в трех областях. Истребитель Су-57, который в ближайшее время поступит на вооружение российской армии, уже сейчас превосходит зарубежные аналоги. За версією Путіна, Росія переживає, цитую, унікальну ситуацію. Мовляв, уперше випереджає всі держави світу по створенню ядерної зброї нового покоління. Похизувався днями президент Росії у щорічному посланні до федерального зібрання. Догоняють нас. Ні в одній країні світу нет гіперзвукового оружия вообще. А гіперзвукового оружия континентальной дальности, тем более. Чи не поспішає Путін з висновками? І чи не доведеться потім вдавати, ніби Росію вкотре неправильно зрозуміли, як це було після презентації ракети «Сармат» у березні 2018-го, коли Путін презентував мультик, від якого мали б здригнутися жителі Флориди? Там не було написано «Флорида», і навіть непонятно. Нам було понятно, що летить на другу сторону шарика. Це можна було видіти на карті? Ні, нельзя було видіти на карті. Внимательно посмотрите. Що насправді формує військовий арсенал Росії? Чи він настільки могутній, як запевнює світ Путін? І чому, попри нібито невичерпність військових ресурсів, у Росії замість звичайних танків під час навчань використовують муляжі? Государство закупает надувную технику с 2014 года. Это очень удобно. Показал мощь, напугал противника, сложил танки в мешочек, поехал домой. У серпні минулого року Росія повідомила про припинення виконання умов договору зі Сполученими Штатами про ліквідацію ракет малої і середньої дальності. Документ, укладений 1987 року, забороняв СРСР США мати і виробляти ракети дальністю від 500 до 5500 кілометрів. Тож після відмови Кремля виконувати умови договору, Росія активно займається посиленням саме цього типу озброєння. То не кожна держава зі звичайним бюджетом може собі дозволити, перепрошувати таку розкіш, як ракетну серйозну програму з гіперзвуковою зброєю, стратегічними ракетами тощо тощо. І тому, звичайно, це все потребує великого фінансування. І якщо ми говоримо про на сьогоднішній день про ту ж ракетну програму, то ми бачимо, що як би там не було, але поки що немає жодного практично успішного повноцінного випробування цих ракет. Знавати, що ракетні випробування провалюються, у Кремлі не люблять. Так пропагандистські російські ЗМІ у лютому 2013-го після падіння ракети на Уралі в Челябинській області активно запевняли росіян. Мовляв, то була не ракета, а метеорит. Деякі навіть додавали, ніби то було НЛО. І вперше в світі падіння метеорита оказалось подробнішим образом зафіксовано відеокамерами. О, Господи! До слова, внаслідок невдалого випробування ракети на Уралі поранення різної складності отримали більше тисячі людей. Експерти стверджують, проблеми є і в російській авіації. На так звані літаки нового покоління ставлять старі двигуни. І це ще не все. Є проблеми з навігаційним обладнанням, там проблеми зі зв'язком, по іншим параметрам. Тобто, незважаючи на те, що пафосно це подається, що ось ми розробляємо, все ж таки треба визнати, що російські технології не є на тому рівні, щоб в повній мірі здійснити імпортозаміщення. Попри багаторічну участь у гонці озброєнь США та війну Росії проти України на Донбасі, військові операції в Сирії, Лівії, бозна де ще, Путін не забуває про свою кишенькову армію, Росгвардію. Сьогодні пріоритетом в Російської Федерації, особисто для президента Путіна, є Російська гвардія. Національна гвардія Росії, вона Росгвардія називається. І всі сили кинути на комплектування. Її чисельність 400 тисяч, відповідно до федерального закону Російської Федерації.
А сьогодні відчуває ось цей політичну кризу, яка починається в Росії розгортатися. Є розпорядження, воно ще з 18-19 року, що частини, особливо боєздатні частини, це сили спеціальних операцій, це повітряно-десантні війська, в кризовій ситуації підпорядковуються національні Росгвардії. От в Збройних силах Російської Федерації картина не така оптимістична. Чисельність так званих бажаючих воювати за батьківщину стрімко зменшується. Щоб якось вирішити проблему, у грудні 2016-го Держдума внесла зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Відтак у гарячі точки дозволили відправляти солдатів строкової служби і військових запасу. Та навіть враховуючи гостру нестачу сучасної зброї і кадрову недоукомплектованість, у Путіна є універсальна лякалка – ядерна зброя. Чого б нам не скинути всього одну бомбочку так на Київ, унічтожити київський фашистський режим і все, проблема рішена. Невже, відмовившись від ядерної зброї внаслідок підписання Будапештського меморандуму, Україна приречена бути мішенню Росії? І чи дійсно є ризик, що, втомившись фінансувати війну проти України, Путін просто візьме і натисне ту ядерну кнопку? Експерти заспокоюють. Нині ядерну зброю варто розцінювати саме як фактор стримування і залякування. Оскільки Росія не єдина країна, хто має таке озброєння, застосувати її означатиме запустити ланцюгову реакцію. Безпеку Європі гарантують Сполучені Штати за допомогою своєї ядерної зброї, в першу чергу, яка розміщена в окремих європейських країнах. Наприклад, така держава, як Ізраїль, не визнає, що в них є ядерна зброя, але вони кажуть, що так, що якщо треба, то ми її застосуємо, як казала Голда Меїр. Є два базисних підходи. Для України, як на мене. Або ми рухаємося шляхом інтеграції в НАТО, і тоді ми фактично отримуємо захист і таку перебуваємо під ядерною парасолькою захисту НАТО. Якщо ми так і залишаємося, то ми обов'язково повинні укладати оборонні угоди, зокрема зі Сполученими Штатами. Росія, якій і раніше не вистачало коштів на вирішення соціальних потреб своїх громадян, тим більше в умовах санкційного тиску, не здатна фінансувати військовий сектор вічно. Гроші закінчуються, як і терпіння росіян. Тож усе, що лишається Кремлю – будувати повітряні замки та лякати світ великим і страшним ядерним пультом. Пробудити їх зрання дуже складно. Починати день разом безцінно. Ну що, знову починаємо свій день разом ми з Зорі і з вами, друзі. Маємо що вам взагалі розповісти, новини не закінчуються. Це гарна прикмета – починати день разом зі мною. Тобі щось прийшло. Ну так. Друзі, слухайте. Ви знали, що у 2019 році кількість оплат носимими пристроями зросла в Європі у 8 разів порівняно з 18-м роком. Насправді Європа прогресує, але і ми в цьому плані не відстаємо. І, до речі, буде цікаво потім порівняти дані 18-го року і 19-го. Наскільки ми теж будемо прогресувати. Спонсор показу – Приватбанк та Мастеркард. Друзі, що вас чекає далі? Давайте ми вам розповімо. Хто стоїть за публікацією українського тризуба у посібнику з протидії екстремізму у Великобританії? Про це поговоримо через кілька хвилин. А ще ми розкажемо вам про те, як деякі СТО розводять нас на гроші та вбивають наші автівки. І як цього не допустити. Всі подробиці та рекомендації у рубриці «Гаряча тема» після реклами та фактів. Ну що, друзі, це «Ранок у великому місті». І так, ми вам розповідатимемо цікаве про те, як ми розплачуємось за те, що не знаємо, з якого боку у нашої автівки карбюратор. Вам розповідатимуть наші колеги. Зараз рубрика «Гаряча тема» і уся правда про СТО.
Залишаєте свою машину на СТО, щоб замінити деталі? Будьте обережні, вам можуть дуже нашкодити. Наш герой Олександр їхав у відрядження, як раптом його автівка заглохла. В чужому місті він знайшов ремонтну станцію, де погодились полагодити його авто. Згорів бензонасос, потрібно міняти, якщо вас цікавить, є оригінал. Звісно, оригінал. Ставте оригінал. Добре. Позрахувались, поїхали на Київ, доїжджаємо до Києва. Знову та проблема. Машина заглохла. Витягуємо бензонасос не те, що там один оригінал, а він ще й розплавився. То ви представляєте, що це було? Ну, ще там загорілося, не дай Бог. Аби не потрапити у схожу ситуацію, наші експерти радять звертатися за послугами до офіційних ліцензованих СТО. Якщо ж таких поряд немає, перевіряйте, які запчастини вам встановили. Водію зазвичай власнику автівки віддають відпрацьовані деталі, котрі зняли, і показують коробки тих деталей, що вони поставили. Може, це може бути навіть фотофіксація, тобто майстер може зробити або менеджер СТО може зробити фото і показати. Та і тут на 100% впевненими бути не можна, каже наш адвокат Віталій Собкович. Вам, наприклад, можуть поставити не оригінальну деталь, а дати коробку від оригінальної деталі. Практично можна проконтролювати, тільки заїхавши на інше СТО, щоб подивилися і сказали, о, да, дійсно, це оригінальна деталь. Залишили машину на ремонт, а коли забрали, виявили на ній подряпини чи вм'ятину, перед початком робіт підписуйте на СТО акт прийому передачі, радить засновник порталу ДТП Київ.UA Влад Антонов. Якщо це велика сертифікована СТО і ви залишаєте автівку на деякий час, і проводиться огляд, тобто фіксуються ті недоліки, котрі є, вм'ятини якісь там, сколи і так далі. Якщо ви бачите, що є нова подряпина, ви при прийманні автівки звертаєте на це увагу, пишете акт відповідний, і вам повинні або віддати гроші компенсацію, або полагодити на цьому ж СТО. Подряпини – це не найстрашніше, що можуть залишити на вашому авто ремонтники станцій. Такі кадри останнім часом ми бачимо в новинах ледь не щотижня. Співробітники СТО найчастіше п'яні, вночі гасають на машинах своїх клієнтів, які ті залишили на ремонт, і розбивають їх. Влад Антонов знає багато таких історій. Range Rover розбився у паркан через те, що просто на ньому поїхали в п'яному стані. Тобто механіки зараз шукають гроші на новий Range Rover. Треба зняти спідометр, треба зафіксувати стан автівки, і якщо на ній каталися, наприклад, 200 кілометрів, знову ж таки, у вас буде питання, чому я здавав автівку, а ви накатали там по території 100-200 кілометрів, не може такого бути. Якщо на вашій машині ремонтники когось ще й збили, підозра ляже на вас. Як довести, що не ти був за кермом? Тоді документи, які будуть підтверджувати те, що ти автомобіль передав, будуть твоїм алібі, будуть твоїм захистом. І ну, так само допоможуть встановити слідство, хто це вчинив. Обов'язково підписуйте договір на обслуговування. У ньому мають бути прописані всі роботи, що проводитимуть із автівкою. І тоді в випадку чого ви зможете звертатися з претензією, да? Тобто там неякісні роботи, неякісні там неякісні матеріали, тобто у вас будуть документи, які підтверджують те, що ви були, що саме ваш автомобіль з вашим ВІН-кодом, з вашим держномером буде зазначено, який спеціаліст надавав, наприклад, ці послуги. Якщо на станції технічного обслуговування вас обдурили чи надали неякісні послуги, вимагайте, аби вони виправили ситуацію або повернули гроші. І ви можете звертатися на гарячу лінію або безпосередньо до менеджера, котрий відповідав за ваш ремонт. Якщо ж на СТО не реагують на ваші скарги і не хочуть відшкодовувати збитки, звертайтесь до суду. Рішення полегшують життя. Слухайте, а ось ще є одна дуже цікава тема. Тому що поліцейські Великобританії розмістили тризуб в антитерористичному посібнику. І поруч із нашим національним символом розміщено ще зображення свастики. Деякі експерти кажуть, що у цій історії не обійшлося без впливу російських спецслужб. Всі подробиці далі у Ксенії Богуславської. Тризуб – один з державних символів України наряду з прапором і гімном.
з'явився у посібнику з протидії екстремізму Великої Британії. У документі, розробленому контртерористичним підрозділом поліції, татуювання у вигляді українського тризуба розміщено як приклад символіки праворадикальних сил. Поруч з українським гербом надрукована свастика, написи нацистів та расистів. У цьому буклеті є згадка і про шеврон українського батальйону «Азов». Його включили до білих супремасистів, тобто до угруповування, що висловлюється за домінування білої раси. Чому британці опублікували у антитерористичному посібнику тризуб та символіку офіційної структури, яка входить до Нацгвардії України? І хто за цим стоїть? Міністерство закордонних справ України направило заяву до Британії з вимогою прибрати з посібника українську державну символіку. У документі згадувалося лише про тризуб. Державний герб України бере свій початок з Київської Русі та є одним із символів єдності українців. Він широко використовується державними органами влади та громадськістю. Будь-яке пов'язування державного герба України з екстремізмом ображає почуття мільйонів людей в Україні та за її межами. Британська сторона відповіла, що шкодує через появу українського тризубу в антитерористичному посібнику. Однак чіткої відповіді так і не надало. Лише зазначили, що публікація символів не означає, що організація, яка їх використовує, є екстремістською. Простіше кажучи, розроблений поліцейськими документ розсилають по школах та медичних закладах. Якщо згадані символи зустрічаються часто, медик або педагог повідомляє правоохоронцям, і ті починають розбиратися. Отже, перша причина появи української символіки в посібнику може бути пов'язана з необізнаністю та нерозумінням британців, які займаються антитерористичною діяльністю, вважають експерти. Ну, я думаю, що кожен розуміє, що британці не має знати українську мову. Я думаю, це зрозуміло, так? Подивимось англомовні криниці, в тому числі і про герб, і там же є символіка полка Азов, і просто навіть починаючи з Вікіпедії. Якщо ми подивимось Вікіпедію, так своя тризуб, вона посилає на державний герб України, але окрема назва тризуб, вона зустрічається лише пару разів, що так її називають в Україні. А окремі статті навіть про тризуб на англійській мові, що це і історичний символ, це символ Рюриковичів і тощо, є лише на англійській мові немає. Є лише на німецькій, фінській, російській та українській. Йдемо далі. За словом тризуб є ще одне посилання на українську організацію тризуб, яка насправді є крайнє правою. І йдемо далі. І тут і те ж саме, там абсолютно треш є на англомовному описанні діяльності полку Азов. Друга причина. На офіційному рівні ми недостатньо популяризуємо свої символи в інших країнах, які відіграють ключову роль на міжнародній арені, вважають експерти. Як результат, маємо відсутність реального розуміння, що таке Україна. Про що йдеться? Йдеться і там тут і про культурні певні обміни, про культурні інтервенції. Йдеться просто про формування власної повістки в засобах масової інформації. Йдеться про, ну, в тому числі, перепрошую, ту ж саму документалістику на англійській мові, яку пропонують іншим телеканалам. Третя. Чи не найголовніша причина появи тризуба в антитерористичному посібнику – навіювання російської пропаганди. Спецслужби РФ цілеспрямовано зливають подібну інформацію для того, щоб формувати серед світової спільноти негативне ставлення до України, наголошують експерти. Давайте подивимося на такий варіант. Реакція України, умовно кажучи, може бути негативною. І я бачив пости, які закликають до того, щоб ми відповіли дзеркально Великій Британії, в тому числі визнали екстремістськими її символи. Я гадаю, що це неправильний підхід, і в такому підході зацікавлена виключно одна країна, яка на сьогоднішній момент веде агресію проти України, це Російська Федерація. Я гадаю, що забивання клину між Великою Британія і Україна є цілеспрямованою на діяльності російських служб Російської Федерації. Росія працює над створенням негативного іміджу навколо України. Що ми можемо зробити у відповідь?
бути ініціаторами позитивної повістки, інформаційних зустрічей посольства, культурних обмінів, появи документалістики англійською мовою про нашу країну. Загалом все те, що могло б зацікавити міжнародних партнерів до співпраці. Та не допустити більше образ державного символу і неправильної її трактовки. Щодо появи шеврону полку «Азов» у посібнику з протидії екстремізму Великої Британії, нині «Азов» є частиною державної структури. Тому експерти вважають, що будь-які інформаційні наклепи на нього, не дивлячись на неоднозначне ставлення, будуть у світі грати проти України. Тому ми маємо говорити не тільки про захист тризубу. Дайте життю нових фарб. Друзі, є новий претендент на посаду президента США. Хто такий Майкл Блумберг, вам розповість Валерій Літонінський. До наступних виборів президента Сполучених Штатів Америки залишився рівно рік. Основні кандидати давно відомі та вже встигли неодноразово почубитися між собою. Проте хід передвиборчої гонки може змінити новий гравець. Причому гравець не простий, а справжній важковаговик американської політики. Хто цей містер Джокер? Заявити про своє балотування збирається американський мільярдер Майкл Блумберг. Бізнесмен був банкіром на Уолл-стріт. Згодом заснував власну фінансову агенцію, яка носить його ім'я та відома на весь світ. Нині Блумберг займає 11 місце в рейтингу найбагатших людей світу від журналу Forbes. Його статки оцінюють у 52 мільярди доларів. Це аж у 17 разів більше, ніж грошей у чинного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. То чи зможе більш успішний мільярдер перемогти іншого мільярдера у двобої за Білий дім? Політика далеко не нова сфера для Блумберга. У 2001 році його обрали мером Нью-Йорка і переобирали ще два рази поспіль, змінивши спеціально заради нього правило, що одна людина не може очолювати місто більше, ніж двічі поспіль. Заради участі у виборах мера Нью-Йорка Блумберг перейшов з лав демократів, яких спочатку підтримував, до республіканців. Проте у 2018 році мільярдер відновив членство у Демократичній партії. У березні 2019 року на багаточисленні заклики прихильників взяти участь у президентських перегонах Блумберг спочатку публічно відмовився, заявивши, ніби знає, як перемогти Трампа. Але, мовляв, від демократів і так багато бажаючих балотуватися. Цілих 17 кандидатів. Що ж змусило мільярдера різко змінити свою думку? Радники Блумберга кажуть, бізнесмен стурбований тим, ніби ніхто з нинішніх кандидатів від Демократичної партії не в змозі перемогти Дональда Трампа на президентських виборах 2020 року. Сам же мільярдер давно критикує нинішнього господаря Білого Дому, називаючи його політику катастрофою та великою шкодою для американців. Дональд Трамп за свою кар'єру залишив після себе добре задокументовані свідчення про банкрутство та тисячі судових процесів і розлючених акціонерів та підрядників, які відчувають себе обдуреними та розчарованими клієнтами, які відчувають, що їх обікрали. Трамп каже, що хоче керувати нацією, як він керував своїм бізнесом. Допоможи нам, Боже! За даними американської преси, Блумберг вже зібрав передвиборчий штаб. Його називають центристом і поміркованим демократом. Участь мільярдера у передвиборчій гонці здатна оживити процес відбору демократичною партією свого кандидата у президенти, відзначають фахівці. За поглядами і позиціонуванням, найближче всіх до Блумберга – Джо Байден. Проте його кампанія останнім часом буксує. Наскільки відомо, Блумберг уважно вивчав останнім часом настрої виборців у таких штатах, як Нью-Гемшир і Айова, де першими проводяться первинні вибори – праймеріс. Він не перше розглядає можливість участі у президентській кампанії. Раніше він врешті-решт відмовлявся від висунення своєї кандидатури, вважаючи, що американці не стануть голосувати за мільярдера з Нью-Йорка. Однак тепер він більше так не вважає. Разом з тим існує думка, що Блумберг пізно спохватився, і його участь у президентських перегонах ніяк не вплине на хід виборів, навіть всередині Демократичної партії. Скоріше, це просто таке, очевидно, роздаю по собі, що
Я не вийшов із політики, я все ще на плаву і так далі. Як би там не було, у демократів нині дійсно є проблеми з висуванням кандидата в президенти, відзначають експерти. А точніше з тим, чи зможе цей кандидат перемогти Трампа. Тим часом у Конгресі демократична партія запустила процедуру імпічменту діючого президента. Привід – можливий тиск господаря Білого Дому на президента України Володимира Зеленського задля пошуку компромату на конкурента на майбутніх виборах – колишнього віце-президента США Джо Байдена. Але Ukraine Gate, як прозвали скандал в американській пресі, б'є не тільки по Трампу, але й по самому Байдену, рейтинги якого, згідно із соціологічними опитуваннями, значно впали, порівняно навіть з весною 2019 року. Ukraine Gate якраз существує в інформаційному полі, дійсно зжигає господина Байдена, бо там є нюанс, що частина донорів вже відкрито заявили о тому, що вони готові давати гроші демократичній партії, конкретно под Байдена. Если Байден не будет баллотироваться, то они деньги не будут давать. И вот в этом проблема как раз демократической партии. Інші кандидати-демократи, яких раніше зачисляли до фаворитів президентської гонки, теж зірок з неба не хапають. Берні Сандерс змушений був призупинити кампанію через проблеми із серцем. Сенатор Елізабет Уоррен страждає від звинувачень у лівацтві. І головне, згідно із соціологічними опитуваннями, і Сандерса, і Уоррен Трамп легко перемагає. У Трампа є дуже великі шанси переизбраться на второй срок, потому что он практически все свои предвыборные обещания выполнил, но и рядом с ним идет внятная экономическая линия. Минимальный уровень безработицы, индекс растут, рядовой американец в конце этого года получит свои 13 зарплаты, это все будет очень благоприятно сказываться на поддержке самого Трампа. Тому що з економікою знутрі Сполучених Штатів все в порядку. Тож, може, поки ще не пізно, демократам дійсно слід влити свіжу кров у президентські перегони. Нехай мова йде і про 77-річного мільярдера Майкла Блумберга. Продовження ефіру буде коротенька реклама, після якої ми повернемося. Дочекайтеся. Ранок у великому місті триває. Доброго ранку, друзі. Продовження ефіру – наша постійна рубрика «Емігранти», у якій ми розкажемо вам про українку Христину, яка 8 місяців тому переїхала жити у тайський Бангкок. Там вона знімає житло, в якому є басейн і сауна, і скільки все це коштує, і загалом, як проходить життя у Таїланді. Всі подробиці далі у сюжеті. Одна з найпопулярніших країн для туризму, в яку переїхала жити українка Христина. Мова про теплий і екзотичний Таїланд. Привіт, мене звати Христина, і от уже 8 місяців ми з моїм парнем живемо там прекрасно в місті Бангкоке. Сьогодні Христина пригадає, як 8 місяців тому вона шукала в новій країні дах над головою. Чому не платила за послуги ріелтора, але платила декілька місячних оренд наперед, розкаже, чому в більшості випадків заселятися в орендовану квартиру з твариною не можна, навіть якщо орендодавець не проти, і хто щодня підвозить Христину та її сусідів до метро. Зараз я покажу вам найбільш розпространене житло фонда, в одному з яких, собственно говоря, живемо. Кондомініуми. Це житлові комплекси, які користуються популярністю серед жителів тайської столиці Бангкок. Знайти в такому комплексі квартирку до душі – не проблема, каже Христина. З поїздком жилья проблем взагалі не виникає. Ми знайшли свою квартиру буквально за неділю. І це при тому, що ми шукали жилье, куди можна жити. А це велика проблема, ведь в 99% випадків це заборонено. І запрещає не хазяїн, а іменно правила фонду. Тиждень на пошуки житла – це ще забагато, каже українка. Ті, хто не обзавівся домашніми улюбленцями, можуть знайти помешкання набагато швидше. Були б гроші. Якщо ж у вас немає животних, якихось особливих требувань, ви спокійно можете знайти квартиру за день. Услуги ріелтора ви тут не оплачуєте на підготовці, якщо внести депозит, який равен 2 місячним оплатам.
Українські орендатори теж часто просять гроші наперед, або, як заведено називати в Таїланді, депозит. От тільки наші просять суму в розмірі однієї оренди. В Таїланді ж треба віддати подвійну, плюс заплатити ще одну за місяць проживання. Ціни во всіх фондах приблизно однакові, і за квартиру 30 квадратних метрів прийдеться виложити 350 долларов. Мы платим чуть-чуть больше 500, потому что этот фонд новый, ему только исполнилось 2 года, и плюс здесь можно с животными. 500 с лишним долларов на месяц – сумма немаленька. Але Христина та її хлопець знають, за що платять такі гроші. По-перше, житловий комплекс дуже добре охороняється. Українка каже, що потрапити на територію можна лише через охорону, яка знає всіх мешканців в лице і чужаків не пропускає. Та навіть якщо хтось не свій і зможе пробратися повз пункт пропуску, потрапити на поверхи з квартирами йому навряд чи вдасться. При заселенні в фонду кожному жильцю видають ось таку карточку. Система везде різна. Конкретно в нашому фонду ця карточка потрібна для того, щоб попасти в тренажерний зал, а також на свій етаж. Кстати, по цій карті я можу попасти тільки на етаж, на якому знаходиться моя квартира. На інші етажі – ні. Безкоштовний спортзал – це лише одна з багатьох плюшок для жильців комплексу. Є ще тут і безкоштовний басейн. Це зона відпочинку, тут лежить і басейн. Басейн не великий, не особо глибокий, але вистачає. Лежаків навіть більше, ніж потрібно на самом деле, тому що тут доволі рідко бувають люди, не знаю чому. Ще можна посмажити барбекю на території кондо. Та й цим бонусом мешканці не часто користуються. 8 місяців проживання тут, не бачила, що там хтось щось готував. Непопулярно. Ну і для цілковитого щастя жильців в кондомініумі збудували сауну. Тут знаходиться сауна. Також об'явлення про те, що курити, піти на території заборонено. Штраф 5 тисяч бат, це майже 200 доларів. Та що там, в мешканців кондо є навіть водій, який щодня підвозить їх до метро на своєму транспорті, який називається тук-тук. Це, який виконує щоденну безплатну розвозку людей до метро. Басейн, спортзал, сауна, розвозка до метро і безпека. Все це, окрім самої квартири, пропонують орендодавці Бангкока за 500 доларів на місяць. В Києві ж за такі гроші сьогодні можуть запропонувати хіба що близькість до метро і консьєржку. І ніяких тобі басейнів і саун. Великі мрії досяжними. Якщо після нашої рубрики «Емігранти» ви досі не переїхали, то, мабуть, ми недопрацьовуємо десь. Зараз перевіримо іншу нашу рубрику «Предмет в історіях». Сьогодні розповідаємо про банкомати. Марина Самара знає цікаві речі. Ми вже не уявляємо життя без цього апарату. Банкоматом сьогодні вміють користуватися навіть бабусі та дідусі. Але цього технічного прогресу могло б і не бути, якби не шоколадні батончики. Зараз про все розкажемо. Банкомат – один з тих винаходів, на авторство якого претендували кілька людей. Перший прототип з'явився у 1939 році. Апарат, який видавав готівку, сконструював Лютер Джордж Сімджан. Він навіть надав машину для користування банку. Там її тестували півроку та дійшли висновку, що практичної користі від неї немає, бо немає попиту. І про цей винахід забули аж до 1967 року. Саме тоді в Лондоні офіційно встановили перший в світі банкомат. Патент на нього отримав Джордж Шепард Барон. Однак він працював за іншою схемою. Дивовижно, але сам Джон Шепард Барон зізнавався, що на створення банкомату його надихнув автомат з продажу шоколадних батончиків. Щоправда, той видавав солодощі, а автомат Шепарда – паперові купюри. Що Джон любив більше – гроші чи смаколики – невідомо.
та факт залишається фактом. Однак перші машини з видачі грошей були не дуже зручними. Вони не були пов'язані з банківською системою та не списували гроші з рахунку. Тому спочатку треба було піти до банку, взяти там ваучер з зазначеною сумою і тільки потім зняти гроші. А от автомат, який міг працювати з приватними пластиковими картками, захищеними пін-кодом, сконструював Джеймс Гудфеллоу. Винахідники запропонували свої ідеї майже одночасно. Однак скромний Гудфеллоу мовчав про свій внесок аж до 2005 року, поки за винахід не нагородили орденом Британської імперії його конкурента. Тепер чоловік жаліється ЗМІ, що за розробку банкомата він отримав лише 15 фунтів. Коли весь світ десятиліттями вже масово користувався банкоматами, у нас вони тільки почали з'являтися. В Україні, наприклад, перші встановили в Києві у 1991 році. Всього ж на пострадянському просторі тоді їх було 4. І розраховані вони були на іноземних туристів. А от перші банкомати загального користування запрацювали в Україні лише всередині 90-х. А от цьому бідоласі банкомат, мабуть, в жахіттях буде снитися, бо ця клята машина взяла його в полон. Насправді чоловік працював в сервісній компанії з ремонту банкоматів. Того дня він лагодив апарат у спеціальній технічній кімнаті. В процесі двері випадково зачинилися, і ремонтник опинився в пастці технічного прогресу. Ані ключів, ані телефону в чоловіка не було. Покликати на допомогу з ізольованого приміщення було теж неможливо. Але чоловік виявився вкрай кмітливим. Він писав записки з проханням визволити його і висовував їх через отвір для паперових чеків. Просидів він так, штовхаючи записки, аж 3 години. Бо люди сприймали це за розіграш. Визволив полоненого офіцер поліції, до рук якого потрапив такий папірець. Тільки не смійтеся, але банкомати теж можуть сказитися. В Великій Британії апарат для біткоїнів почав неконтрольовано видавати гроші. Ну як видавати? Сипати ними, наче конфеті. Бажаючи підхопити пару купюр, напевно, були. Але двоє чоловіків завзято охороняли апарат від таких. А от в одному з індійських банкоматів завелися миші. Саме так, його давно не обслуговували і звірятка знайшли собі домівку. Але це не найцікавіше. Мишки з'їли, увага, 1 мільйон рупій. Але хіба миші винні? Треба було слідкувати за банкоматом, всім же їсти хочеться. В цих же апаратах в Японії гризуни навряд чи завелися. Ці банкомати стерилізують гроші. Перш ніж потрапити до ваших рук, купюри проходять термообробку. За 10-ту долю секунду гроші прогрівають до 200 градусів Цельсія. Той випадок, коли ваші руки брудніші за гроші в банкоматі. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії. Робимо великі мрії досяжними. Друзі, а ще одна цікава новина. Якщо чесно сказати, я спочатку подумала, що це вигадка, але це правда. Тому що в американській Флориді, Луїзіані, Північній та Південній Кароліні та Джорджії опустилася температура до незвичних для цих регіонів температур в мінус 4, плюс 4. І через це почалися так звані опади у вигляді ігуан. Справа в тому, що ці ящерки, вони погано реагують на низькі температури. Навіть до температури в плюс 7 вони впадають в анабіоз і починають падати з дерев, на яких заснули. І ось саме тому метеорологи і попередили про так зване ігуанопадання. Зовні ігуан можна сприйняти за мертвих, але це не так. Тому жителям Східного узбережжя рекомендують не турбувати ящерок. Їх потрібно прибрати в тихі місця, якщо вони створять перешкоду. Утім, для маленьких особин холод може стати навіть смертельним. Відзначається, що ігуани прокинуться самостійно, коли температура повітря підвищиться. От вразило мене це. Я спочатку, коли бачити... прочитав цю новину, що дощ з ігуан, то мені згадалося, що у Флориді, і мені згадалося, що у Флориді легалізована марихуана, але ні, це і не пов'язано. І пов'язав ці речі, так? Так, друзі, зараз реклама, потім ми повернемось. Ага!
Доброго ранку, друзі. Ми повернулися і скажу відверто, голова йде обертом. І це от, я бачу. Чого це? Та справа в тому, що я собі шукаю навушники. Якщо мені подобаються характеристики, то на вигляд не подобається. І навпаки, вигляд класний, а там в характеристиці мені чогось не вистачає. І тому. Угу. Слухай, може тобі ще про безпровідні подумати? Я подумаю, але напевно завтра, тому що буде ще гірше. Друзі, я вам зараз краще розповім про те, наскільки далеко може зайти ворожнеча між жінками. Сара Джесіка Паркер проти Кім Кетру, своєї кіношної подруги. А в житті там такі пристрасті. Давайте подивимось. Наприкінці 90-х, коли вийшов серіал «Секс і місто», півсвіту шаленіли від його героїнь. Дружні дівчата надихали жінок усього світу і ніби доводили, що жіноча дружба існує, і вона міцніша за все. І мало хто здогадувався, що такі дружні на екрані Сара Джесіка Паркер і Кім Кетрол ненавиділи одна одну у житті. Кім проти Сари. Знайомство і неприязнь. Неприязнь між Кім та іншими головними героїнями розпочалася відразу зі зйомками серіалу. По-перше, Кім була старшою приблизно на 10 років від інших трьох героїнь. І це трішки її бентежило. А по-друге, її бісило те, що в центрі серіалу Сара Джесіка Паркер – нікому невідома вискочка, яка, по суті, ніде й не знімалася. Зате крутила романи з найвідомішими голівудськими красунчиками. Натомість Кім на той час була уже популярною та затребуваною акторкою і грала не лише в кіно, а й в театрі. Однак заради ролі і престижного гонорару Кім довелося миритися з ненависною колегою-вискочкою. Сара на неприязнь Кім не звертала уваги. Тим більше з іншими дівчатами вона подружилася. Отож, бали у цій невиявленій війні здобула Сара. Адже доки Кім ненавиділа її та нервувалася, Сара Джесіка Паркер пробувала собі шлях вище. Кім проти Сари. Дівочі підлості. Серіал знімали сезон за сезоном. Кім не могла більше приховувати своє ставлення до Паркер, а та, в свою чергу, перестала мовчати на випади колеги. А потім сталося те, що Кетрол навіть у страшних снах не могло наснитися. Сара стала продюсером серіалу і почала пхати свого носа у сценарій. Від цього дісталося героїні Кім – Саманті. То вона захворіла на рак, то в неї єдиної почався клімакс, а з ним і всі його радості та буяння гормонів. Але найбільше Кетрол дратувало те, що гонорар Джесіки Паркер суттєво відрізнявся. Вона кілька разів ходила до продюсерів та вимагала підвищення зарплатні, однак ті були непохитні. Це ще більше загострило стосунки Кім та Сари. Жінки могли не розмовляти під час зйомок або навпаки сваритися так, що ніхто їх не міг зупинити. Однак Кетрол підтримувати ніхто не збирався. І навіть навпаки, здавалося, всі стали на бік Сари. І навіть на червоній доріжці під час прем'єри останнього сезону серіалу екранні подруги фотографувалися окремо. Ну, майже окремо. Сара Джесіка Паркер, як ні в чому не бувала, позувала з двома іншими екранними подругами, і нікого з них не хвилювало, що Кім позувала окремо. А потім не прийшла на вечірку. Сара Джесіка Паркер досягла свого. Показала Кетрол, хто в серіалі продюсер, і заробила ще один бал на свою користь. Кім проти Сари. Солодка помста. І все було б добре, але Сара не врахувала одне – майбутню співпрацю. Чи то Кім все набридло, чи то вона таким чином помстилася Паркер, але вона відмовилася від зйомок у фільмі за мотивами серіалу. А без однієї з чотирьох головних героїнь фільм був би не той. Сара такого не чекала, для неї це був удар. Але вона не здалася і почала перемовини з Кім, ледь не пропонуючи їй всі гроші світу та півця. На додачу. Через 4 роки Кетрол погодилася. Так легендарна четвірка воз'єдналася. Кетрол навіть знялася у двох частинах фільму, втім від третьої, до якої Паркер написала сценарій, відмовилася.
І як її не вмовляли. Але вона сказала, що у свої 61 не в змозі зіграти сексапільну жіночку за 50. Адже 10 років різниці у такому віці начебто мають значення. Чи правду вона сказала, чи просто врешті помстилася Паркер, ніхто не знає. Але факт залишається фактом. Якби Паркер подумала наперед, то, можливо, зйомки першого фільму почалися швидше, а сама вона не залишилася з нікому не потрібним сценарієм у шухляді. Робимо великі мрії досяжними. Уявіть собі, мокра Настя Каменських, напівгола пані Дорофеєва. Здається, хтось дізнався про мої еротичні фантазії підліткового періоду та створив таку собі апку на телефон. І тепер ми маємо Інстаграм. І маємо рубрику «Зірковий Інстаграм» від Тетяни Бродської. Зірки теж люди і люблять хизуватися Інстаграм своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Настя Каменських, NK. І знову популярна українська співачка продовжує тішити прихильників Інстаграм своїми гарячими фото з сонячної Мексики. Так цього разу зірка вся така мокра, сексуальна. Але не гола, друзі, вона ж заміжня жінка. Позувала в чорному бікіні. Спокій, умиротворення і усамітнення. Підписала Настя. Людоньки, то це що за такий купальник в неї? Нагадую, нещодавно Каменських вже навіть з'явилась на сторінках мексиканського плейбою. Так що вони там з Потапом, бачу, часу не гають у відпустці. Поєднують приємний з корисним. Молодята! Надя Дорофеєва. І ще одна красуня із банди Потапа, так учасниця відомого українського гурту «Время і стекло», не втомлюється вихвалятись в Інстаграм своїми пікантними знімками з відпочинку у Домінікані, купальниках і навіть без. А хто ж так гарно фотографує Надюшу, га? Звичайно, коханий чоловік. Володимир Дантес наробив мені за 10 хвилин стільки фоток, що я готова йому урочисто вручити звання «Супер-інста-чоловік», написала Дорофеєва. Він то наробив, а нам тепер на це все дивитися. Хоча я теж такого собі чоловіка хочу, ну, щоб умів фотографувати гарно для Інстаграм. Памела Андерсон. П'яте! Тишком-нишком секс-символ 90-х вийшла заміж за свого колишнього бойфренда. Так обранцем Памели став 74-річний кінопродюсер Джон Пітерс, з яким вони крутили шури-мури багато років тому. От вам і двічі в одну річку не війдеш, або моя спроба номер 5. Бо й для Джона цей шлюб вже п'ятий. Довкола є багато вродливих дівчат, я міг би обирати, але уже 35 років я бажав лише Памелу. Вона робить мене диким у хорошому сенсі, розказав щасливий наречений в інтерв'ю західним таблоїдам. І ця новина вмить розлетілась Інстаграмом. Ну що ж, гірко молодим? Лобода! Що не фото в Інстаграм, то все на пляжі і в купальнику. Так і ця епатажна співачка поділилась з прихильниками яскравими знімками зі своєї відпустки. Минулого року я прийняла рішення відпочивати цілий місяць, набиратися сил на весь рік. Але поніжившись на сонечку 10 днів, зрозуміла, що сильно скучила за роботою. Підписала Світлана. О, оце щоб я з теплих країв сумувала за роботою? Але кого я обманюю? Люблю ж наш ранок у великому місті. Та відпустка – це святе. Гурт «Казка». Ого! Днями солістка популярного українського гурту Олександра Заріцька позувала голою на Шрі-Ланці і поділилась в інстаграм-історіях навіть таким пікантним знімком у воді. У мене просто слів нема. Відчайдушні дії заради ідеальної засмаги, прокоментувала співачка. Ох, і чого тільки не зробиш, називається заради лайків в інстаграм. І куди не глянь, самі голі сідниці.
наше на цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. Робимо великі мрії досяжними. Від мрій, які стали реальністю у зірковому інстаграмі, ми переходимо до новини про реальність, яка стає мультфільмом. Компанія HBO робить мультсеріал про життя королівської родини. А то королівській родині проблем не вистачало. Називатиметься серіал «The Prince», і головним героєм мультику стане принц Джордж, старший син принца Вільяма і Кейт Міддлтон. Він ще маленький, він ще нічого не напортачив, тому все ще добре. До речі, принца Гаррі має озвучити англійський актор Орландо Блум. Вирішили все ж таки зробити щось приємне принцю Гаррі наостанок. Зараз в королівській родині стільки всього відбувається, що тільки лінивий не хоче на цьому заробити, а хто-хто, як не продюсери серіалів, вміють хапати хайп і робити з цього щось таке величезне. Я вам розкажу теж дещо цікаве. Знаєте що? В мережі пишуть, що металеві столові прибори можуть допомогти прибрати запах риби з рук. Звичайно, ми вирішили перевірити, це працює чи не працює. Ну як ми перевірити? Анна Марія Поліщук, давайте подивимося, чи працює цей лайфхак. Прибрати запах. У рибі прекрасно все, окрім запаху. Завжди після того, як навіть просто поріжеш її, руки тхнуть так, що нічим не відмиєш. Та в інтернеті є багато порад, як позбутися запаху риби з рук. Проблема – запах риби на руках. Ми підібрали 4 найцікавіших способи. І щоб їх перевірити, окрім риби, нам знадобиться зубна паста, сушений кріп, будь-які металеві столові прибори та лимон. Тож не будемо затягувати. Ріжемо рибу і беремося перевіряти лайфхак з кропом. Проблема – запах від риби на руках. Вирішення – кріп. Кілька дрібок сушеного кропу насипте на руки, які тхнуть рибою. Розтирайте його, ніби намилюєте руки. Змиваємо. Так, руки дійсно не тхнуть рибою, а пахнуть травами. Запах кропу зовсім не нав'язливий. А отже, вердикт працює. Пишуть, зубна паста не лише рятує нашу ротову порожнину від поганих бактерій та неприємного запаху, а й може врятувати руки від запаху риби. Бруднимо руки і нумо перевіряти. Проблема – запах від риби на руках. Вирішення – зубна паста. Вичавіть зубну пасту на руки. Розітріть її, немов намилюєте милом. Розтирайте біля 30 секунд. Змиваємо. Приємний м'ятний аромат. І не скажеш, що руки були повністю в рибі. Вердикт – працює. Метал забере запах від риби з рук. Такий лайфхак пишуть в мережі. І пропонують мити руки зі столовими приборами. Яке божевілля ми тільки не робили. Спробуємо і це. Проблема – запах від риби на руках. Вирішення – металеві столові прибори. Візьміть металеві столові прибори, включіть воду. А тепер мийте руки разом із вилкою і ложкою під проточною водою, немов витираючи неприємний запах об них. Тріть кінцівки об метал біля хвилини. Руки як тхнули, так і тхнуть. Вердикт – не працює. Лимон і риба – всім знайомий тандем. Та в мережі пишуть, що лимон можна використовувати не лише як доповнення до смаку риби, а й як засіб, який забере запах риби з рук. Вимастимо руки і нумо перевіряти. Проблема – запах від риби на руках. Вирішення – лимон. Поріжте фрукт кільцями. Розтирайте лимоном руки. Сік цитруса має прибрати запах. Розтираємо кілька хвилин. Все-таки лимон і риба – чудова страва, але поганий вивідник запаху. Душок риби на руках став приглушеним, і руки тепер пахнуть не просто рибою, а рибою з лимоном. Вердикт – не працює. Зубна паста та сушений кріп чудово виводять запах риби з рук, на відміну від лимону і столових приборів. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам, ми перевіримо!
Так, наостанок, нагадую, є сайт rano.ictv.ua. Там що? Там зібрані усі матеріали, усі авторські рубрики, то треба дивитися, нам потрібні перегляди. Друзі, ще потрібно знати, що за даними Synoptic.ua, у Києві зараз 0 градусів, день буде плюс 2, мінлива хмарність, і пишуть, що до вечора буде без опадів, але зараз я дивлюся, за вікном нашої студії все ж таки сніжок є. Одягайтеся тепло, до завтра, гарного дня. Yeah!